Вітаю, час новин на СТС. Мене звати Сергій Діденко. Про головні події вівторка, 24 листопада, дізнаєтеся вже за мить. І далі коротко про таке. Жителі 90-річного будинку півроку борються із наслідками пожежі. Ніхто нічого по цей час, ніхто не поворушив і пальцем. 17-річній Анні Пугач потрібна трансплантація печінки. Допоможіть врятувати життя. Я вас дуже прошу, не залишайтесь рівнодушним. Я не можу. Як жителю Сумщини вдалося потрапити у книгу Гіннеса і який саме рекорд він встановив? Готувався до цього рекорду сам, півроку. Попри нові обмеження та карантин вихідного дня, COVID-19 не відступає. На Сумщині за останню добу 18 летальних випадків. Таку цифру зафіксували вперше за період пандемії у нашому регіоні. Станом на 23 листопада по області зареєстрували 729 нових випадків. Епіцентром коронавірусної інфекції є місто Суми. За минулу добу COVID-19 тут підтвердили у 305 осіб. Президент України призначив очільником Сумської обласної державної адміністрації Василя Хому. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав 23 листопада. Він розміщений на сайті президента. Василь Хома – колишній заступник голови Харківської ОДА, де він працював разом з Михайлом Добкіним, після чого був заступником голови Харківської облдержадміністрації Ігоря Балути. З 2010 року очолював апарат ОДА та був заступником глави Харківського осередку партії регіонів. У 2014 році він звільнився. Нагадаємо, указ про звільнення попереднього очільника Сумської ОДА Романа Грищенка Зеленський підписав 5 листопада, після чого облдержадміністрацію тимчасово очолив Сергій Пахольчук. З новим дахом, але аварійними вікнами. У Сумах на вулиці Леваневську у травні горіла трьохповерхівка. Будинок не можуть відновити й досі. Після ліквідації пожежі у старих вікнах лише замінили скло, яке постійно випадає. Люди переймаються, що одного разу воно може розбитися об когось із мешканців. Подробиці з'ясовувала моя колега. Цьому будинку на вулиці Леваневського, 4, вже 90 років. У травні 2020 року тут горів дах. Ще до пожежі жителі зверталися до управителя з проханням звернути увагу на стан будинку. Ми звертались неодноразово, ще до пожежі. Коли була пожежа, ми зверталися і писали, що дім пожаронебезпечний. Ну, на це ніхто не звернув уваги зовсім. Зовсім. Так, як протікали криші, можна було небо бачити. Саме там, на горищі, і зайнялося. Загалом будинок без ремонту вже не перший рік, хоча мешканці стверджують, що за послуги управителя сплачують. В нашому домі я проживаю 43 роки, чоловік 60. Ми не бачили капітального ремонту тільки за кошт самих жильців. Такі якісь ремонти відбувалися стихійні в одному під'їзді, в другому під'їзді. Єдине, що не замінили й досі – вікна, які пошкодили під час пожежі. Стекла єлі держаться, а тепер мені сьогодні треба мити стекла, бо завтра вже буде покраска. Треба мити стекла, вони всі дребіжать, тому що рама гнила, рама. Хоч вони й прийдуть опять, повставляють стекла, рама гнила, 90 год дому. Мешканці стурбовані, бо вікна можуть випасти будь-якої миті. Діло в тому, що зараз ми помиємо окна, повилітають стекла, і опять той, що ремонт дівчатки робили, він вже буде безполезний, тому що буде вода, буде сніг, це буде все в під'їзді. Директор обслуговуючої організації говорить, що наслідки пожежі ліквідували. Те, що міг на той момент виконати домком, ми це виконали, ми прибрали туди все, що люди туди зносили не один десяток років. От, дякуємо департаменту інфраструктури, який вчасно включився, і за рахунок бюджетних коштів їм провели капітальний ремонт горища і накрили кришу. Наразі у під'їзді триває ремонт, втім на нові вікна коштів немає через заборгованість мешканців. Це 33 тисячі, тобто є злосні неплательщики, які, два з яких живуть саме в цьому під'їзді. Тож поки що мешканцям доведеться жити в будинку зі старими вікнами. Втім управитель запевняє, скло, яке випало, обов'язково замінять. Світлана Мага, Олександр Тульський, новини СТС. Більше 2 мільйонів гривень. Саме стільки коштує трансплантація печінки, яка необхідна 17-річній Анні Пугач. Ця операція врятує дівчині життя. Детальніше про історію школярки та її проблему розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
Вона життєрадісна, добра та завжди допоможе. Саме так описують Анну Пугач і однокласники, які прийшли підтримати дівчину. Ну, Аня у нас взагалі саме лучше, ну правда. Взагалі я таких добрих і дуже хороших людей взагалі не зустрічала. Общительна, відкрита. Аня просто душа компанії, от і все. Та мало хто знає, що за свої 17 років вона пережила вже чимало обстежень та операцій, адже народилася із діагнозом, несумісним з життям – білярна атрезія. Простіше кажучи, в Ані відсутні жовчні протоки. Эта болезнь сама себя никак не проявляет. Она как обычный ребенок, она ходит, общается, ходит в школу на индивидуальном, на обучении. Специальна операция, яку дівчині зробили одразу після народження, подарувала їй 17 років життя. До 12 лет мы даже и... Ну, было все хорошо. В 12 лет, видно, начался перестрой в организме у нее и... Дала збой печень, дала збой поджелудочна, увеличилась селезенка. Печень не робить свою функцію так, як вона робити повинна у нормального здорового чоловіка. Але, к сожалению, за останнє час вона зовсім перестала працювати. Говорити що-небудь сама дівчина не може, одразу навертаються сльози. Мама ж Ані розповідає, аби жити далі, дівчині необхідна трансплантація печінки. Я вижу по Ане, у нее сонливость, она вялая бывает, она спит очень долго, и я стараюсь ее растормошить как-то, но я вижу, что это не ее нормальное состояние. Для проведения операции вже навіть знайшли донора, ним стан рідний брат Тетяни. Я теперь просто знаю, для чего нужны братья и сестры, он просто спасает моего ребенка. Спасибо ему большое. Але головне, що залишається, це кошти. На операцію потрібно 2 мільйони 200 тисяч гривень. Клініка в Києві готова прийняти дівчину, якщо родина оплатить хоча б половину суми. Наразі завдяки небайдужим людям вдалося зібрати майже 400 тисяч гривень. Але збір більшої частини коштів ще попереду. Даже самая маленькая гривночка, самая маленькая чашечка кофе, от которой вы можете отказаться, может спасти жизнь моего ребенка. Я вас очень прошу, не оставайтесь равнодушными. Я не могу. Наразі Аня навчається в 11 класі. Одна з її мрій – одягнути красиву сукню та відсвяткувати випускний. Допоможіть дівчині втілити це бажання у реальність. Не будьте осторонь. Ірина Дворниченко, Олександр Писарєв. Новини СТС. Свято наближається. На Площі Незалежності в Сумах почали встановлювати новорічну ялинку. Атрибут Нового року – штучний. Його придбали ще 3 роки тому. Тоді 18-метрове дерево коштувало 1 мільйон 540 тисяч гривень. Це вартість каркасу, оздоблення та ілюмінації. Відкриття ялинки вже традиційно заплановане на 19 грудня. За встановлення головної ялинки в Сумах відповідає КП «Спецкомбінат». Пожежа у центрі міста. О 12.00 до служби з надзвичайних ситуацій зателефонували перехожі і повідомили, що на провулку 9 травня з вікна будинку йде дим. По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, а також кухонні меблі в квартирі на 2-му поверсі. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на решту квартири. На щастя, ніхто не постраждав. Причина пожежі наразі невідома. Від простих розваг на турніку до книги Гіннеса. Молодий спортсмен з Краснопільщини Артем Сіробаба встановив рекорд з виконання підтягувань з додатковою вагою. Як вдалося досягти спортсмену такого успіху і як він готувався до рекорду, дізнавалися мої колеги. Тепер про жителя Сумщини Артема Сіробабу знають у всьому світі. Нещодавно хлопець встановив рекорд, який потрапив до книги Гіннеса. Він підтягнувся за 1 хвилину 18 разів із вагою 45,4 кілограми. Тим самим перевершив свої 2 попередні рекорди. Це вже мій 3-й рекорд в книгі рекордів Гіннеса. Перші 2 були встановлені в 2018 році. І перший був встановлений з вагою 28 кілограм на 26 повторень за 1 хвилину часу. Не дивлячись на те, що хлопці запрошували різні тренери під своє крило, Артем до рекордів завжди готувався сам. Не завадили йому цього разу навіть карантинні обмеження. Тренуюсь я в 99 випадках зі 100 вдома, тому карантин зовсім не вплинув на мої тренування. Готувався до цього рекорду сам півроку. Писав собі дуже інтенсивні тренування, які мені допомогли і встановити цей рекорд. Свій новий рекорд спортсмен встановив у Краснопіллі. Він мріяв, щоб у книзі Гіннеса поряд з його ім'ям зафіксували маленьку батьківщину. Рекорд хотів встановити саме у Краснопіллі. Це місце, де я народився, тому що в книгі рекордів Гіннеса було вписано саме Краснопілля. Був встановлений турнік на стадіоні «Колос» для якісної спроби.
І поки Артем очікує на свій третій сертифікат, який вже прямує до нього з Лондона, він продовжує наполегливо працювати над своєю фізичною формою, адже у планах у нього четвертий рекорд Гіннеса. Дарина Харченко, Олександр Тульський, новини СТС. У Глухові центральною вулицею міста бігала косуля. Містянам вдалося зафіксувати прогулянку лісової гості. Налякана міською метушнею дика коза щосили бігла вперед, а повернувши на тротуар, вдарилася головою об огорожу. Яким чином тварина опинилася в місті, залишається тільки здогадуватись. Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Тож, залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого.